вони знають дві сторони. Вони знають сторону добра і знають сторону зла. Беруть фотографії там покійнику, ховають в труну, щоб хтось пішов за тим покійником. Ну, якби робиться це для того. Більшість – це люди, їх називають відьми. Це ті, хто своє життя зв'язали з нечистю, сатаною. Страдає та людина, на кого замовили, і страдає замовник. І буде страждати до кінця життя. Вона прокинулась в повітрі над своїм ліжком і зайшла покійна баба з тими бісами і каже, не бійся їх. Вони тебе всього навчать, вони тобі все розкажуть, як робити, що робити. Партнер трансляції – компанія «Веставтохаб». Вітання, духовна абетка на 12-му каналі. Мене звуть Марія Вавренюк. І сьогодні будемо говорити про ритуали, забобони та народну магію. Разом зі мною сьогодні священник Ігор Янчук, настоятель храму Різдва Пресвятої Богородиці у селі Полонка. Вітаю вас, слава Ісусу Христу! Вітаю вас також, навіки слава! Отже, Ігоре, нашу розмову хочу почати з такого свята – Хеллоуін. І щороку запитуємо у церкви, як вона ставиться до проведення таких дійств, до такого святкування. І зазвичай церква скептично ставиться, тому що вважає це за зв'язок з якоюсь нечистою силою. Чи змінилося щось за цей час? Можливо, церква лояльніше почала ставитись до цього? Згадаємо коротеньку історію Хеллоуіна, звідки він пішов. Зародився він на Британських островах. І такі були племена, як кельти. І саме шанування цього свята полягало в тому, що закінчився рік. Люди збирали жнива і дякували Богу сонця за те, що земля вродила. І коли вони збирались, то, звичайно, це супроводжувалось великими веселощами. Але з часом, коли в 4-5 столітті прийшло християнство на ці землі, це сучасна Англія, Шотландія, Ірландія, Північна Франція, то, звичайно, християнство принесло свою культуру. Але цей день вони не перестали шанувати, тому що також, коли римляни завоювали певну частину Франції, цієї північної, то, відповідно, саме святкування збереглося. І воно, звичайно, супроводжувалось великими веселощами, радощами, вони передягались. І саме основне те було, що в них було таке повір'я, що всі люди, які померли в цьому році, то і були грішниками, то таке було покарання, що їхня душа вселяється в звірів. Ніби два світи звужуються, і одні можуть переходити до інших. Сам Хеллоуін, він спочатку називався по-іншому. Це була назва Сайман. А вже з часом, коли наш час, 20 століття, ірландці і шотландці дуже масово емігрували до Америки, то він набув такого масового значення всесвітнього. Бо до цього часу тільки в цих племенах якби шанувалося це свято. Церква, звичайно, не одобрює цього, тому що церква, вона людям говорить про те, що Бог є Бог живих. А тут
вони ніби пропагують смерть. І от насилля, і набуло дуже багато такого на сьогоднішній день і карнавального змісту, тому що і маркетинг включився. Відповідно, люди почали на цьому заробляти. І суть одна. Суть та, що ми, церква, проповідуємо Ісуса Христа, який переміг смерть, а Хеловін несе в собі якби не перемогу над смертю, а саму смерть, страждання і от всякі такі видовища, які для нас, християн, неприємні. Чому? Тому що ми знаємо, і кожна людина повинна це знати, і не тільки віруюча, і проста, що ці зображення, відповідно, які вони використовують під час цього святкування, то несуть собі більше негативу. З одної сторони, вроді би, воно таке безобідне. Ну, от багато хто сприймає це як забаву. Ну, от ще одна така забава. Але насправді там диявол теж свого роду потирає руки, тому що він виконує свою роботу. Ось. Через такі, вроді би, прості забави більш пропагується насилля, тому що ми знаємо, що і жертвоприношення були під час Хеловінів, і збираються вони не в дуже хороших місцях, і в тому числі на кладовищі. Ну, відповідно, це не наша культура. Але вона міцно вже так, вже вона перемілася, тому що, ну, напевно, люди, які це прийняли, вони не особливо є церковними людьми. Це в першу чергу, тому що якби вони були істинно віруючими, знали би свою віру, вони, звичайно, більшість, напевно, є хрещеними, але не до кінця знають історію церкви, можливо, наші традиції. Ну, а дивіться, якщо людина не вкладає в це якогось особливого змісту, вона не думає, що відбувалося колись, як святкували цей Хеловін. Можливо, її приваблює просто от картинка веселощів, гарбузів, там, свічок і тому подібне. І от макіяж якийсь робить такий, розмальовує себе, і це їй подобається. Якогось там суттєвого змісту вона в це не вкладає. Тоді це помилка чи ні? Ну, це, звичайно, помилка. Тому, і ця людина може й ходити до церкви. Тому що ми притягуємо до себе смерть. Ми притягуємо до себе, якщо ми малюємо на собі різні всякі страшилища і так далі, і далі. Ну, для простого прикладу навіть можу сказати, що після таких випадків приходять, значить, батьки з дитиною до храму і кажуть, дитина заїкається. От щось не те діється. Тобто ми більш намагаємося, щоб людську душу спасти, тому що якщо людина її не спасає, то вона може її погубити. Тобто той, хто вважає себе християнином, не має відвідувати і брати участь в таких дійствах. Правильно? На мою думку, так. А якщо християнин це робить, тоді? Він несвідомий поки що християнин. Угу. Так. Коли, відповідно, Господь, тому що Іоанн Златоуст нам про це пише, що один приходить в 9 ранку, другий в 12, третій в 3 годині, хтось в 6, хтось в 11 вечора. Тобто Господь кожного свою пору приводить до себе. Дивіться, очі Ігоре, в нас зараз є люди, які позиціонують себе як відьми, як маги, як ворожки, як різні знахарки, цілителі і от таке різне. Церква якось говорить людям про цих людей, якось застерігає їх від них, або, можливо, навпаки, рекомендує в деяких випадках сходити? Ну, ви знаєте, коли люди жили в лісах від самого початку, особливо були мисливці, рибаки, хто збирав гриби, вони були найбільш спостережливі. І були випадки, коли хворіли тварини чи дикі звірі,
Люди бачили, що вони починали вживати трави, які до цього ніколи не вживали. І от люди з часом, спостерігаючи за цим, і самі почали використовувати це, і почали лікуватися. А потім лікувати інших, знаючи кому, що скільки треба подати. Знахарі, є такий термін «травниці», їх називають. Він давній, і взагалі є таке слово «ведать». Ну, це староросійське слово, і от оце людина, яка відає, вона знає. От таких людей, відьм, знахарів, от їх називали тими, хто відає про щось. А звичайно, спочатку будь-які там були хвороби, то зверталися до таких людей, тому що вони не тільки брали певні там трави, ми знаємо, що це була крупива, часник, дубова кора і ну, інші трави, які вони використовували. Але крім того, вони щось там бубніли і заговарювали. Дійсно, є люди обдаровані, і в першу чергу допомагає молитва. І були такі люди, які лікували молитвами. Ми навіть знаємо, я собі зазначив, є така жінка, відома, досить відома, вона в Україні була така баба Сазониха. І був священник такий пашківський, який знаннями з великими був по ветеринарії. І було таке, що він не раз направляв до неї для того, щоб вона лікувала худобу. Бо худоба хворіла від простріту, є такі, вони говорять, це або від наговору було, або від вітру. І відповідно історія церкви має такі приклади, що є в народі обдаровані люди. Але на сьогоднішній день, напевно, більше шарлатанів, ніж таких дійсно цілителів, бо одиницям це дано. Тому люди мають бути дуже уважні. Є навіть такий жарт, воно звучить як анекдот, але він правдивий. Як приїхали кореспонденти до бабусі і кажуть: «Бабусю, це правда, що ви людям допомагаєте?» А вона каже: «Я не знаю, як людям, мені допомагають». Я зрозуміла. Хотіла би обговорити з вами ось такі, можливо, найвідоміші забобони, ритуали, до яких прислухаються наші люди. І хотіла би почати от з такого, що палять льон. Палити льон, певна людина робить це, і ніби це допомагає від якихось хвороб. Наприклад, від рожі. Неодноразово я чула, що коли люди хворіли, то палили льон, і це допомагало. При цьому молитва також відбувалася. Чи відомо вам щось от про такий ритуал? Ну, звичайно, відомо. Таке існує, і є люди, які це роблять, але в першу чергу допомагає молитва. В цих всіх випадках без молитви є льон, то й ніщо. І так як в майбутньому, можливо, ми ще згадаємо про червону нитку, то ось саме молитва, вона діє через віру тієї людини, дає благодать Святого Духа, і той, хто хворіє, отримує полегшення. Тобто той, хто говорить цю молитву, можливо, його молитва сильніша? Таке може бути? Ну, в більшості навіть знахарі, вони є дуже сильно віруючі люди, тому що вони знають дві сторони. Вони знають сторону добра і знають сторону зла. І часто в чому небезпека? В тому, що як вони можуть допомогти людині, так можуть і нашкодити людині. Ви правильно підмітили, що ось ці люди, які відають, які щось знають, вони не тільки говорять молитву, вони загалом щось бубнять.
І дуже часто це не зрозуміло, що це. От наведу вам приклад. Привозять дитину до бабусі якоїсь там в селі, і їй лють яйце, тому що вона боїться там, боїться тварин, не знаю, темноти чи ще чогось. От, і вона там щось крутить, говорить, вибиває це яйце в стакан. От, чи знайомі ви з таким, і що можете сказати про такий метод боротьби з переляком, це ще називають? Це... Коли неважливо, не тільки дитина, це буває і в дорослих людей, що є переляк, людина боїться всього, і навіть в сьогоднішній час там собака підскочила до дитини, чи якийсь різкий звук може це визвати. І сучасна медицина, вона це відносить до нервових захворювань, якби загальних. Вона не придає цьому так уваги, наскільки це є досить серйозно. Але наш мудрий український народ вже з багато століть, вони знали, що є певні трави, є певні молитви. І вживаючи їх, навіть ми знаємо, малих дітей там в певних травах умивають. І знову ж таки, даючи цю траву, читаючи молитву, людина отримує полегшення і видужання. Як зрозуміти, що після цього розбитого яйця, там, наприклад, мені стане легше? Як пов'язати ці два фактори? Це зараз я говорю про молитву і про трави на сьогоднішній день, тому що, що стосується яйця, це дуже, ну, якби небезпечна практика. А чим? Скільки я чув, розкажіть. Яйце, воно символізує життя людини. І відповідно дуже з обережністю, якби до цього відноситься церква. Тобто трави ви рекомендуєте, а от так, це не дуже рекомендуєте. Так. От, візьмемо навіть нашу українку, таку патріотку, цю Наталію Зимну. Ви, напевно, теж чули за неї. І, відповідно, такі люди, вона багато добра робить. Вона така досить потужна травиня. Вона відома, напевно, не тільки в Україні, і за межами нашої країни. Я чую від людей, що подає дуже велику поміч. Угу. І, крім того, віруюча, і молиться. Так, от я якраз хотіла запитати, як зрозуміти, до кого іти, а до кого не іти? Ну, часто під виглядом образів, молитв працюють темні сили. От мало людей знає, що є такі ікони, їх називають адоносні ікони. І що це значить? Це використовують, ну, як темні люди, вони малюють диявола спочатку, а потім наносять туди зображення Спасителя. І були випадки, коли такі ікони дарували людям, люди починали хворіти, не розуміли, що в хаті відбувається. І коли починали змивати, значить, перший шар фарби, вони там бачили зображення диявола, чи демонів, там, чортів. Тобто, відповідно, зараз дуже багато людей, які, особливо молодь, вона шукає містики, шукають всього такого, ну, надприроднього. А це дуже небезпечно. Ви сказали про темні сили. Як вони можуть проявлятися? Ну, я вам скажу, що, напевно, немає жодної людини, яка не є сьогодні одержимою, тому що обіснуваті всі майже. Тому що про це основні гріхи – гордість, гнів і неправда – вони живуть в кожному з нас. Тільки от вже відсоток одержимості, він може проявити в людині, що людина має в собі злого духа. Наприклад, така людина вже не поцілує на престольний хрест.
вона не може підійти до святого причастя. В кого там вже зайшло за 80% одержимості, то це проявляється в храмі, це навіть... У мене таке було, що проявилося навіть в житті такому повсякденному, коли я був без підрясника, я був в Рівному. І так склалося, що я не встигав на службу Божу. І пішов в собор центральний міста Рівного. І з служби вийшов, і там зустрівся з людьми в кафе. І поруч сиділа пані, і, ну, яка була з, також з друзями. Ми просто... пили чай, розмовляли, і, ну, її просто кинуло. Я зразу духом зрозумів, що, ну, бо почали говорити щось, можливо, з серцем, чи з тим, чи з тим. А мені було це відкрито, що вона одержима. І просто від того, що була присутність священника, стало погано. Тобто це ті люди, які, знаходячись в храмі, наближаючись до ікон, от, починаючись відбуватися з ними, ну, екзорцизм? Саме так, але... Ну, напевно, можливо, це біля одиниць таке відбувається. Біля нас багато містики, тому що саме наше служіння, воно є свого роду містичне. А як зрозуміти, що людина хвора на це, чи як правильно це назвати? Ну, я вам сказав, по-перше, це неспокій. Людина дратівлива, її постійно все не влаштовує. І сама перша перевірка – це... Якщо людина хоче жити, любити і працювати. Оце три речі таких критерій. Що це все людина з радістю виконує і бажає цього всього, вона здорова. Якщо хоч щось одне вже їй не йде, то рахуйте, що вже біс до плеча вчепився. Угу. Ось так можна себе перевірити. Як врятувати цю людину і чи кожного можна врятувати? Для того, щоб цього не було, людина повинна сповідатись, ну, причащатись, людина вже так. І це, щоб застерегти себе, вона повинна жити церковним життям. Тому що православна віра – це не релігія. Ми часто путаємо православну віру і релігію. Це образ життя. Людина прокинулась, помолилась, пішла працювати, під час праці теж молиться. Коли відходить до сну, вона також молиться. Тобто пости зберігає, храм відвідує. І, ну, це треба війти в такий ритм життя для того, щоб жити з Богом. Ми сьогодні, багато хто бісів називає негативом. От людина, вона подібна до чого? До акумулятора. Всі зараз водії, і не тільки чоловіки, і жінки. І от коли їздите тільки на акумулятори, а генератор не працює, він з часом сідає. В кожного свій запас життєвої сили. І відповідно, коли вже людина доводить себе до того стану, що нічого не хоче, нічого не любить, нічого не мила і не спить, нормально не їсть, вона починає шукати допомоги. Але часто вони обманюються тим, що йдуть до шарлатанів. І відповідно їм стає ще гірше, і потім вони приходять до храму. І вже відповідно священник, який має досвід, то має з ними багато клопоту. Я знаю, що до шарлатанів, ну або не до шарлатанів, як кому вже повезе, ідуть часто в таких випадках, кажуть, знайшли в себе в хаті чи на подвір'ї якісь чари. Чи це якась лялька, чи це якась іголка, чи це якась шкарлупа від яйця. Що робити в таких випадках? Якщо хтось знайшов в себе вдома подібні речі, в першу чергу взяти потрібно сувок, винести подалі і спалити. Якщо воно горить. Потім потрібно помолитися за тих людей, хто це робив. А Бог вже знає, як кому, чим відплачувати. Ні в якому разі не потрібно зла, гніву, тому що зло
породжує зло. Це те, що треба зробити в першу чергу. А в другу? А в другу? Звичайно, піти до священника. Кожна людина має мати священну воду, якщо вона віруюча в себе вдома окропити. Самому відразу ж, не чекаючи, коли прийде священник, окропити дім, і не тільки всередині, і з надвору, особливо поріг, бо найбільше, найчастіше, туди підкладають різні речі. Ну, наприклад, я намагаюся робити це часто, тому що ми, будучи з людьми постійно, сповідаючи їх, ми теж на себе багато беремо негативу, і нам, священникам, час від часу також потрібно проходити очищення. Ми сповідаємось кожного посту і їздимо по святих місцях. Це відновлює сили і душевні, і фізичні. Тому, якщо і нам приходиться це робити, то люди, відповідно, миряни також мають це робити для того, щоб добре почуватися і жити з Богом. А от до чого можуть призвести ці речі, які підкидають? До всього, до хвороб. Якщо людина не віруюча, а більшість не має захисту, вони поняття навіть толком не мають про ритуали, про різні там моменти досить такі небезпечні. Багато чого. Починаючи від хвороб і до того, що почне багато чого, може в житті не ладитись. Але це стосується тільки людей, невоцерковлених, і які мають слабку віру в Бога. Бо той, хто сильний у вірі, ніякий мах ніколи нічого не зробить і ніякої шкоди не нанесе. Тобто це реальна загроза? Реальна. Але для тих, хто не має захисту. Сюди ж можна і порчу ось це все віднести. Так, так, і буває навіть таке, що Бог попускає. І таким методом людина йде до храму, і в неї починається. От вона охрестилась, а потім відійшла від Бога. І довго жила без Бога. І оцей шлях, він дуже важкий. Коли людина назад повертається, нам не так просто відразу стати чистими і світлими. Ми багато років грішили, і багато років потрібно покаяння. І сліз, і молитов щирих, і поклонів, які ми під час Великого посту, перший тиждень канону Андрія Крицького, служимо. Тому це все спрямовано і розраховано церквою річний цикл богослужінь для того, щоб людина була здоровою. Духовно і фізично. Я знаю випадки, коли після смерті людини, от коли її похоронили уже на кладовище, і можуть там от рідні знаходять на другий день якісь різні речі теж приносять. Для чого це? Людина ж уже померла. Ну, знову ж таки, це магія, і навіть самі маги, які вдаються до неї, вони, коли тільки бажають вступити, думають, що біси їм будуть служити, і все їм буде добре. А направду це великий самообман, тому що людина стає слугою бісів, і хто переступив вже цю межу, так як посвячені знають, що якщо за ту штору заглянув вже назад, дороги немає. І вони вже як ніби не можуть вийти звідти. І, відповідно, творять от такі всякі речі, беруть фотографії там покійнику, ховають в труну, щоб хтось пішов за тим покійником. Ну, якби робиться це для того. Намагаються шнурок, яким руки-ноги зв'язують, забрати, потім... А гроші, ще кажуть, відкупитися? Гроші – це на перехрестях часто використовують. Вони беруть людину і обводять тими грошима, заговорюють, якщо чи купюра, чи копійки, якщо хвороба
ну, сильна дуже, навіть золото, і викидають на перехрестя. І от хто піднімає ці речі, то відповідно він ніби бере на себе цю хворобу. І дійсно не радить ніхто в таких місцях брати нічого, ні грошей, ні коштовностей, нічого, бо там є порча, як в народі кажуть. Але знову ж таки, це торкнеться тільки того, хто слабкий у вірі. Хто вірить в Ісуса Христа щиро, Пресвяту Богородицю, молиться їм, визнає Святу Трійцю, поклоняється. Таким людям нічого не загрожує. Дивіться, але от ви кажете про ці гроші на перехрестях, так це розраховано взагалі, ну, на всіх? Це навіть не проти когось конкретного? Ну, це ж може, ви візьміть будь-хто. Відсоток. Який відсоток глибоко віруючих людей? Сьогодні люди часто ходять в храм для того, щоб задовільнити свою релігійну потребу. А задовільнити релігійну потребу і бути віруючим глибоко – це дуже різні речі. Хтось іде послухати гарну проповідь, хтось іде подивитися, ну, як часто буває, хто в чому приходить. Навіть людина може все життя проходити в храмі, не зустріти Бога. Оце є саме страшне. І, ну, це вже треба молитися, щоб Господь відкрив духовні очі і духовний слух. Бо смиренний Бог пізнається тільки смиренним серцем і смиренною людиною. Це не всі можуть зараз розуміти. Монахи, які моляться, дійсно вони це розуміють. І ще про перехрестя додам. Скажіть, то може саме тому хрести ставлять часто на перехрестях? Ну, моя думка і взагалі церковна, якби, традиція, це робиться для того, щоб зберегти. На початку села ставлять, і на перехрестях від землетрусу, від повенів, від всякої вогню, нападу чужинців. Тобто це ставиться для захисту. Але ж, повертаючись до нашого минулого, якби до наших предків, то вони знали, що тими місцями, якби, там багато відбувалося всяких, як ми перед цим говорили, ритуалів. І також що вони вірили, що там ходить лихе, тому на перехрестях нічого не будували, нічого там намагалися, якби, це місце оминати. Угу. Рахували його дуже містичним. Ще хочу вас запитати про таке. От кажуть, що людина буває, хворіє важко і не може, ну от видно, що вона от-от помре. Але вона не помирає. І кажуть, людина мучиться. І от одна з версій, що треба знімати дах чи стелю, і тоді душа людини швидше відлетить на небеса. Це правда? Так, це правда. І в нашій церкві, в нашій традиції таке є. Тому більшість це люди, їх називають відьми. Це ті, хто своє життя зв'язали з нечистю, сатаною. І такі люди дуже страждають, вони не можуть померти. Священник має молитву, яка допомагає розлучитись душі із тілом. І коли ця молитва читається, тоді якби Господь змилується через молитву, і людина може відійти. Але ці всі речі, вони дуже можуть нанести велику шкоду потім в суспільстві, особливо в родині тих, в кого таке відбувається. Тому що не самі приємні моменти їм приходиться чути від інших людей. Звичайно, уявіть погляди там сусідів і тих, хто поблизу проживає. І ще я знаю, коли хоронять неодружених людей, там молоду дівчину чи хлопця, то дівчину одягають весільну сукню, а хлопцю коровай на похорон несуть. Для чого це? Чи це означає щось? Це, звичайно, похоронам наш народ виділяє також багато традицій наших. І це означає те,
що так, як вони були чисті, не пошкоджені гріхом, вони ще не пізнали подружнього життя, то через те їх так одягають. Весільні плаття, роблять вінок, там колись брали колоски, в'язали, і такі робили свого роду, як вінок. Але суть така, що вони ніби вінчаються з могилою зі смертю, не з живою людиною. Це символізує сам обряд. Ну, що вони одружуються з цими речами. А якщо не одягнути, наприклад, весільну сукню, це буде помилкою? Для душі, я думаю, воно нічого не вирішить. Це не буде помилкою, тому що душа, що заслужила, те отримає. А це суто обряд. На спасіння душі це не впливає. Угу. І про вінок безшлюбності. Є люди, які дуже довго ходять до всіляких ворожок, виходять на город, там дивляться якось спеціально на сонце, на схід, на захід сонця, щоб позбутися цього вінка безшлюбності. Чи існує він, на вашу думку і на думку церкви взагалі? Я думаю, що це не така проблема містична, наскільки це є проблема інституту сім'ї. Тому що є різні моделі поведінки в сім'ях, і дуже часто буває так, що коли мама виховує доньку, в неї в особистому житті щось не склалося, і, звичайно, всі чоловіки погані, зрадники, і які не виправдали там їхніх надій. І відповідно, коли донька підростає, мама починає ділитися з нею всім своїм життям і часто тим, чим не потрібно. І ось в дитини вже з маленького віку в голові закладається те, що чоловіки погані, що вони будуть обманювати, і відповідно вже побудувати своє особисте життя стає дуже складно. Часто буває так, що батько тиран, б'є матір, мати виправдовує його. І буває так, що та сама дитина в майбутньому собі такого ж самого тирана знаходить і вважає, що ніби це так повинно бути. Це, що стосується насилля в сім'ї. Або другий момент, що вона взагалі відмовляється якби виходити заміж і не може побудувати свого життя, своїх стосунків. Тобто більше надумана проблема, так? Так. Це більше проблема середовища. Виховує в більшості там, де здорові сім'ї, нормальне відношення, там все нормально. Це ось те, що я сказав, це і називається карма там, роду. Родове таке. Трапляється, на жаль, нерозділене кохання. І коли дуже кохаєш людину, але не хоче вона з тобою бути, але ти готовий через це переступити, піти до ворожки і замовити так званий приворот. Чи чули ви про таке? І чи реально це може подіяти на людину? На превеликий жаль, зараз мало хто хоче традиційно добиватися свого кохання, як належить. І багато хто вдається до таких моментів. Звичайно, ми дуже часто зіштовхуємось. Я неодноразово був свідок навіть того, чим ці привороти закінчуються. А чим? Той, хто замовник, страждає та людина, на кого замовили, і страждає замовник. І буде страждати до кінця життя, якщо не покається щиро. Іде поневолення духа і волі.
І такі люди, вони вже свого роду такі, як зомбіки. Тому що часто дуже алкоголізм таких людей, ігроманія, наркотики і велика агресія. Тобто їхня воля зломана, ну і відповідно це також стосується людей неглибоко віруючих. Це люди, які вірять в Бога, та й вірять собі, але не живуть по заповідях Божих, тому що Бог так запустив механізм, що людина, яка дотримується заповідей Божих, вона буде мати спасіння. І по-другому не може бути. Як ви думаєте, чому люди йдуть на такий крок? Коли їх відштовхують, але вони відмовляються від цього, відмовляються в це вірити? Ну, приклад наведу. Наприклад, дружина втрачає чоловіка, тому що з'явилась інша. І для того, щоб не втратити, вона йде до відьми і просить, щоб вона зробила приворот чи навела там порчу. І так далі, і далі, і далі. Тому, роблячи таке, ті сім'ї потім щастя не мають. Бували випадки, що чоловік помирав. Ну і вона не живе добре також. Тому що віруюча людина, вона повинна розуміти, якщо це моє, то воно й лишиться моє. А якщо це не моє, то воно й не буде її. Але прийняти цього ніхто не хоче. А ви знаєте, як взагалі відбувається цей ритуал привороту? Це ж що треба зробити, щоб людина повністю змінила свої думки і своє життя? Такі речі, що навіть не хочеться в ефірі їх говорити, бо паскудні. Бо я, ну от, там в фільмах колись робили привороти, на рік приворот можна зробити, казали. Це в більшості. Немає такого на рік. Тобто це рік, не все життя? Так, це але не факт, людина, що це подія. Людина, ну не факт, тому що якщо це буде людина, яка причащається раз в місяць, яка живе по правді, по вірі і виконує заповіді Божі, то з цими приворотами вони нічого не вдіють. Вони найпросто не подіють. А той, хто це робив, то йому так прилетить, що коли от їдуть до храму люди, є священники, звичайно, які ви теж чули про екзорцистів, ви добре знаєте, що вони можуть виганяти якби злого духа з людини і вимолювати ці всі привороти, ці всі поробляння, то той, хто це робив, він як в вогні горить. Тому що все, що прийшло туди, летить стріли. Стріли всі летять назад. Вони собі місця не знаходять. Тобто це вже можна сказати до кінця життя, чи людина може якось покаятись в тому, що вона зробила? Може покаятись. Тому що в нас є приклад Кипріяна Єгостина. І хто читав його життя, він ж був магом таким потужним, що він міг в повітрі літати. Він міг стихіями природними керувати. Насилав дощ, град. І там був випадок в нього, що прийшов хлопець до нього і сказав, що от мені сподобалась дівчина. А вона була християнка. І платив йому гроші, щоб він навів на неї приворот, щоб вона його полюбила, стала його дружиною. І він що не робив, нічого не діяло. Але вона потім розказувала вже Юстина, що в її серці така запалювалась страсть до цього хлопця, що вона могла її погасити тільки молитвою Ісусовою. І вона з молитви не виходила. І він посилав бісів, він з бісами говорив, так як ми зараз з вами розмовляємо, він їх бачив.
І він задумався. Він каже, ну, раз я не можу просту людину, християнку, то який вже Бог християнський є великий, що я зі всіма своїми можливостями. І він пішов до єпископа. Щиро йому все розказав, покаявся. І на зразок того, що він дійсно хоче змінити життя, взяв всі свої книги привселюдно. Так, наприклад, у нас біля собору в центрі спалив. Ну, і після того почалось в нього. Його єпископів церкви закривав, бо диявол бив його до смерті фізично. Він пережив страшні. Але от такий випадок, він став єпископом. І знаючи ієрархію нечисті, він написав молитву. Це є сама молитва, сильна їхня, бо він, знаючи все, написав молитву на вигнання бісів з людей. А от люди часто кажуть, я не вірю в це все, це було вже мільйон років тому, і зараз ніхто таким не займається. Але от з ваших слів виходить, що займається, раз люди ходять до цих людей. Як це все передається, як воно збереглося до цього часу? Так, як ми маємо апостольське приємство від церкви, отак лихі люди в поколіннях передають один одному ці речі. Наведу приклад. Прийшла до нас одна дівчина, і її дуже сильно баба до себе просила перед смертю підійти. Вона знала, що баба знала певні речі і не хотіла цього. Відповідно, прийшла в храм і питала поради, що робити, бо з нею відбуваються дивні речі. І баба померла, не передала їй цього. Вона розказує, що з нею було вночі. Це, ну, дійсно як містика. Вона прокинулась в повітрі над своїм ліжком і зайшла покійна баба з тими бісами і каже, не бійся їх. Вони тебе всього навчать, вони тобі все розкажуть, як робити, що робити. Ну, вона всією душею цього не хоче, ходить в храм, молиться. Яка її доля на сьогодні, бо вона не є парафіянкою якби нашої церкви, я не знаю. Моторошно звучить. Факт. Але такі люди, якщо вони є, їх відразу видно. От буде стояти 200 чоловік там в церкві, і їх по очах видно, що вони або спадкові, або займаються якимись справами. Як ви зрозумієте? Ну, от я сповідав колись одну жіночку, і мені йде інформація, що вона колдувала. Я це слово не можу, просто воно мені отак постійно йде в голову. Я накрив її петрохілю і ставлю перше питання. Ви колдували? І коли я це питання поставив, вона відразу втратила свідомість, ну, впала. Прямо на сповіді впала, потім прийшла до себе. І, відповідно, я не знаю, можливо, Бог відкриває. Бо дуже тонка грань між тим, коли Бог відкриває, і лихе підказує. Це знають тільки святі люди. І, ну, такі речі я нам не хочу лізти, бо це диявол дуже хитрий. Йому, якщо 7 тисяч лишнім років, якщо брати по церковному, бо один день як тисячу років, а тисячу років як один день в Бога. І один з святих отців написав, що він одним нігтем може півсвіту перевернути. І на рахунок його обійти чи обманути, це нереально для людини. Тому що людей по-різному бере. Одному жінку приставить. Не бере його це, дасть гроші. Не беруть гроші, дасть владу.
А вже відповідно такі речі, вони ломлять людей. Отче Ігоре, от те все, про що ми говорили, от віра в Бога і віра в ось ці всі ритуали, ось це все. Як це пов'язати? Як воно може співіснувати зараз? Якщо ми віримо в ритуали, всяким ворожкам, колдунам, а наша віра в Бога слабка, то, звичайно, це може нам шкодити. Віра має бути сильна в Бога. Ми не можемо це пов'язати. Коли ми маємо міцну дуже віру, нам нічого ніколи не зашкодить. Але виходить, що ми можемо вірити і в Бога, і от в те, що ми перерахували. Так. Вони ж коли роблять зло, вони ж це вірять. І наостанок про червону нитку, яку багато хто любить і носить на руці. Розкажіть, чи правильно це, чи допомагає це? Ця традиція йде від каббалістів, тому що вони знайшли на гробі Ревеки червону нитку, і вони її взагалі рахують матір'ю їхньої всіх. І сама червона нитка, вона відіграє роль ніби щита, захисту. І не тільки іудеїв, наша традиція також була слов'ян, що перев'язували червоною ниткою. Особливо, коли жінка мала народити. Але там були умови. Мало перев'язувати цю нитку тільки близька людина. Це або мама, або хресна мама, або брат рідний. І треба було читати молитву до ангела-охоронителя. І той, хто перев'язував, мав читати цю молитву. І та людина, кому перев'язували. Це рахувалось також від зглазу. І коли бачили цю нитку, то намагались, відводили від людини очі. Ну, щоб її, коли людина вагітні і так далі, щоб менше її врочити. Бо є люди, які знають, що вони це вміють. І коли вони розуміють, що вони цим шкодять іншим, то не хочуть робити зла, вони намагаються від таких людей відводити очі. А як це наврочити, от кажуть, до речі? Це енергетичні стріли. Вміють тільки ті, хто практикує. Але, знову ж таки, не всім вони можуть нашкодити. Все залежить від енергетики, в якій перебуває людина. Ну, а як це відбувається? Нашіптування. От бажання чогось недоброго, звичайно, так? Звичайно. Побажання зла, хвороби. Буває, мені монашка одна така старенька розказала, коли стоїш на службі, за печату в нозі, то ще, ну, відчуваєш таку незрозумілу біль. І вона каже, от якби ангел-охоронитель не ловив ці стріли, то вони з такою ненавистю посилаються, з таким злом, що людина може померти відразу. Таке існує. Глядачі, не робіть такого. Отче Ігоре, я дякую вам, що ви завітали до нас, і дякую вам, що відповіли на всі ці запитання. Вам щиро дякую, на славу Божу. Нехай Господь всіх нас спасе. Амінь. Гостем нашої програми сьогодні був священик Ігор Янчук, настоятель храму Різдва Пресвятої Богородиці у селі Полонка. Також з вами була Марія Вавренюк. Бережіть один одного і побачимось уже за тиждень. Партнер трансляції – компанія «Вест Автохаб».